В Україні відзначають медовий спас або маковія. Також сьогодні розпочинається Успенський піст, який триватиме 2 тижні. Наші журналісти побували на урочистій літургії у жіночому монастирі на Буковині. Її називають святою та чудотворною. Аннина гора, що в невеликому містечку Вашківці, з року в рік є місцем поклоніння тисяч паломників. Тут на схилах розташований жіночий монастир. Помолитися сюди з'їжджаються віряни з усієї України. Сильніший, як кажуть, настрій, сильніший заряд енергії тут є. Я вам кажу, скільки я сюди приходжу, все як до свого дому. Саме на Маковія тут, на Анниній горі, служать священну літургію. Аби потрапити до храму, віряни долають десятки кілометрів пішки. Найревніші піднімаються угору на колінах, читають молитви та запалюють свічки на шляху. Буває легко, буває важко. Кожен раз по-різному. Да. Ну, навіть не можу сказати. Буває, здираєш ноги до крові, буває, піднімаєшся на легкі, як злетів. На священну літургію прибувають митрополити та архієпископи, гості у священному сані. Віряни просять у них благословіння. У руках вірян букети. Їх за релігійними звичаями освячують біля храму. Божественну літургію проводить блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Навіть в радянські часи, коли забороняли ходити в церкву, то тут на цій горі постійно клали хрести, клали каплички, рано знесуть, вночі знову покладуть, вранці знову стоять хрести і каплички. Це була така вічна боротьба безбожної влади з віруючими людьми. І я всіх вітаю з наступаючим святим Успенським постом. Бажаю сестрам Святої Обителі, Гумені, Августі, всім, хто тут, священникам, які тут служать, всім паломникам, які сюди прийшли, Божого благословіння, щоб молитвами святих маковейських мучеників і силою з чесного животворящого Христа Господь нас зберігав в доброму здоров'ї, благочисті і в спасінні. Святом всіх! Ті трави, які освящаються на Троїцю, тут у людей така віра, коли на вулиці починаються якісь воздушные катаклизмы, воздух, сильные бури, громы. Люди зажигают в печке эту траву, и она умиротворяет воздухи, посылает благополучие. Молилися сьогодні також за мир і процвітання нашої держави. І ще раз поздравляю не тільки прихожан сьогоднішньої тої обителі, тої гори, а всіх прихожан нашої країни. І ми повинні, дорогі браті і сестри, змінити себе внутрі, ми повинні преобразитися, ми повинні стати на захисту свого земного отечества, своєї віри. Тому що віра без нас була, є і буде, але ми без віри не можемо бути. І тому послужили браті Маковію. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій освятив маковійчики. Вірян благословив та побажав зміцнювати свою віру. Олег Єрмаков, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область.